Вітаємо і вітання усім, хто зараз з нами. На Тернопільщині у пошуках роботи щодня звертається близько 150 людей, повідомив директор обласного центру зайнятості Василь Олещук. Як змінив карантин ринок праці, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною заступниця директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову за мить, поки переглянемо відеоматеріал. Це будинок праці, що по вулиці Текстильній, 15. Тут знаходиться Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. І сюди з 8 години приходять ті, хто шукають роботу. Об 11 годині черги немає. Ми також прикріпили оголошення і всім наголошуємо, які люди приходять, щоб вони дотримувалися дистанції безпечної для здоров'я, перебували в засобах захисту, це рукавички чи маски обов'язково мають бути. І для того, щоб вони думали про своє здоров'я, ми так стараємося обмежувати великий наплив людей, щоб вони не були в одному приміщенні одночасно. Тут в нас спеціально відведених місць є двоє, відповідно по двоє осіб одночасно можуть перебувати, заповнювати ті бланки. Коли вони заповнили бланки, лишають в спеціально відведеному місці, виходять, і якщо є інші люди, які бажають подати документи, вони мають можливість зайти. Тернополянин Руслан упиханий, каже, що його скоротили 1 квітня, і тепер він шукає роботу. Було попередження за 2 місяці, наказ є, мене звільнили, я стою на біржу працевлаштування. Не було черги ні вчора, ні сьогодні, я вже 2 рази, бо я ходив в банк за реквізитами. А сказав дежурний, що сильна черга була на свята, на вівторок. Сьогодні не було ні одної людини. Двічі на день працівники центру зайнятості забирають заповнені документи. Об 11 годині ми підходимо, фахівці центру зайнятості, обеззаражуємо стіл і отримані документи. І вилучаємо їх, передаємо далі в відділ реєстрації, де вже мої колеги вносять в базу даних, каже, інформацію. Якщо щось не ясно, людина при реєстрації подає свої контакти, ми з ними зв'язуємо, уточняємо, узгоджуємо все, що нас цікавить. Можливо, щось треба донести, щось перереєструвати, щось додати. Станом, каже, 11 годину, каже, в нас вже є 10 реєстрацій, каже, таких повноцінних, що люди підійшли зранку. Директор обласного центру зайнятості Василь Олещук каже, що під час карантину можна подавати документи в електронному варіанті. На нашому сайті розміщені всі дані, які потрібно для того, щоб стати на облік, з ким зв'язатися, якщо в разі якісь є незрозумілі питання. Також розміщено гарячі лінії, і така ж специфіка роботи не тільки в Тернополі, тут в міськрайонному, але і по кожному районі, зокрема. Якщо взяти проаналізувати кількість людей, які звертаються в службу зайнятості, безумовно, на початку введення карантину було досить мало, але на сьогоднішній день темпів набирає, тому що ми розуміємо, що багато людей звільнилися і звільнили роботодавці, різні обставини. І тому люди звертаються для того, щоб отримати допомогу. Отож, яка ситуація склалася на ринку праці під час карантину в області? Ну, карантин почався з 12 березня, офіційним документом, який був визначений. Але якщо, наприклад, в березні ми ще не відчували такого збільшення чисельності безробітних, то вже починаючи от з квітня місяця, у нас, по-перше, кожен день більше поступає документів від людей, як електронною поштою, так само і люди приносять документи, як було в сюжеті, кладуть скриньку, приносять копії документів, оформляють ті заяви, які потрібно. То кожен день, це практично, от як сказав директор, кожен день приблизно у нас 150 таких заяв щоденно. Тобто безпосередньо у квітні побільшало звернень у пошуку роботи? Дивіться, якщо, наприклад, нас за квітень минулого року зареєструвалося 1167 безробітних, то вже з початку цього квітня, з 1 квітня по сьогоднішній день, це вже 1000 осіб. Тобто, якщо сьогодні до закінчення дня і наступний день, це ми вже практично перша декада, це буде та кількість безробітних, які зареєстровані впродовж місяця минулого року. Як ви оцінюєте, це результат того, що люди почали втрачати роботу після карантину, зокрема, їх почали скорочувати роботодавці?
Справа в тому, що люди приходять дуже різні. Люди приходять, які давно не працювали, 10 і більше років, 5 років. Тобто, ну, це можуть бути люди, які повернулися з-за кордону. Можуть бути такі люди, які взагалі, можливо, працювали в тіні. Приходять люди, які от тільки звільнилися і зразу через день чи на наступний день вони приходять в службу зайнятості. Є розміщена інформація, дійсно, в електронному режимі можна скинути ці документи, знайти службу зайнятості, не контактувати ні з ким, оберігати себе, бути вдома. Така можливість є. Якщо, можливо, нема вдома таких технічних засобів, щоб просканувати там довідку про код, паспорт, трудову книжку, там документ про освіту, ну, людина тоді шукає можливості, де зняти ці документи, ксерокопії зробити, приходить до нас, заповняє ці бланочки заяву. Одну вона пише на статус безробітного, другу вона пише заяву на надання чи поновлення допомоги по безробіттю і долучає ці копії документи, складе в скринічку, обов'язково записує свої контактні дані чи електронну пошту, телефон, для того, щоб фахівець, коли буде реєструвати, якщо будуть питання, щоб він зателефонував цій людині і щоб ми тримали контакт. Ну, крім того, є можливість також шукачам роботи скористатись електронним кабінетом шукача роботи для того, щоб внести там свої дані. І також це така послуга, яка вже у нас трошечки раніше працювала, але зараз вона тим більше стає актуальною. Тобто ми набуваємо такого нового досвіду дистанційної роботи, дистанційного спілкування з клієнтом. Ну і також наші шукачі роботи, безробітні чи роботодавці також з нами спілкуються дистанційно. Це для всіх. Ну, не тільки для нашої служби зайнятості, але для всіх установ. Це є такий, ну, новий такий досвід, який, мабуть, ніхто ніколи не очікував, що так може бути. Якщо, наприклад, роботодавець має вакансію, він телефонує до свого консультанта, роботодавця, який закріплений за даним підприємством, він говорить про цю вакансію. Якщо є дійсно люди такі, які можуть запропонувати цю вакансію, наші кар'єрні радники телефонують людині, що є така вакансія, чи погоджуєтесь іти на роботу. Якщо людина хоче, ми даємо контакти, людина йде до роботодавця чи спілкується певним чином спочатку, а потім вже йде працевлаштування. Якщо людина не має наміру чи остерігається за своє здоров'я, чи погано себе почуває, вона може знайти на роботу. Люди, ті, що вже зареєстровані як безробітні, вони не відвідують центр зайнятості, як раніше, не рідше, там, як один раз 30 днів. Наші фахівці телефонують, повідомляють, що така надзвичайна ситуація, рекомендують скористатися різними онлайн-послугами. У нас є на сайті служби зайнятості і також освітній такий портал, де можна поцікавитися, як написати резюме, там, як звернутися, можливо, різні якісь такі моменти, які цікаві людям. От. І все це працює в дистанційному режимі. За те, що людина, наприклад, не відвідує ніяких санкцій, ніяких відкладень допомоги по безробіттю, немає. Ніхто людей з обліку не знімає. Ну, хіба людина сама, можливо, напише заяву про те, що хоче, щоб її зняли з реєстрації, або піде і буде працевлаштована. Тоді, відповідно до цих заяв, знімається з обліку. На практиці жителі області надають перевагу таким онлайн-консультаціям? Ну, ви знаєте, як тільки почалося, фактично ми почали працювати в дистанційному режимі з 18 березня. Спочатку це було виключно, люди приходили і клали документи в скриньку, потім, ну так, потрошки почала збільшуватися кількість документів, які отримані електронною поштою. Ну, трошечка була проблема з електронною поштою, тому що якщо люди фотографували, може, на телефон свої документи, а потім пробували загрузити, ці документи дуже багато тягнули об'єм і повільно працювала, можливо, електронна пошта. Ну, зараз воно трошечки десь відшліфувалося. І також вже не тільки в місті Тернополі, в районах люди подають документи електронною поштою. Тобто, як кому зручно, як хто, ну, бачить можливість, як може, так подає. Допомога по безробіттю, у яких випадках вона виплачується, чи наразі немає проблем з цим? Ну, дивіться, якщо людина прийшла сьогодні, написала заяву про надання статусу, про виплату допомоги по безробіттю, вона сьогоднішнього дня реєструється, їй призначають, надається статус безробітного, і сьогоднішнього дня їй призначається виплата допомоги по безробіттю. Ну, якщо, наприклад, є різні причини, якщо людина там звільнена за власним бажанням, то вона буде призначена і відкладена на 90 календарних днів. Якщо там інші причини, тобто треба, щоб ми бачили причину звільнення, і це тоді йде відповідно до того порядку виплати допомоги по безробіттю, який діє на сьогодні. У період карантину таких виплат побільшало, які тенденції? Ну, дивіться,
якоїсь заборгованості з виплати допомоги по безробіттю наразі немає, коштів вистачає. Тим більше, якщо в нас йшло замовлення коштів по декадну, то тепер це йде щотижня замовлення коштів на виплату допомоги по безробіттю. Ну, наразі проблем немає. І ще уточніть, у яких сумах виплачується така допомога, якщо людина втрачає роботу? Ну, це вже залежить від страхового стажу, від заробітної плати. Кожен має кожного різна. Ну, наразі це 3773 гривні середня допомога по безробітню, яка була за березень цього року. Як пропозиції на ринку праці змінилися в період карантину? Звичайно, що дуже це відчутно стало, оскільки частина роботодавців взагалі познімали свої вакансії, такі як обслуговуюча сфера, так? Частина роботодавців все-таки вакансії залишили, сказали, хай вакансії будуть, але вони поставили таку умову, що якби відсторонене направлення на працевлаштування аж до закінчення карантину. Тобто вакансії вони не знімали, не закривали, але така вакансія наразі є, але роботодавець не готовий приймати, бо він наразі не працює, наприклад, як перукарі, там бармени, офіціанти. Кого наразі шукають роботодавці? Ну, найбільше це, звичайно, це працівники для сільського господарства, тому що це якраз початок таких сезонних польових робіт. Це трактористи сільськогосподарського виробництва, це підсобні робітники дуже багато. Це наразі також ми маємо і швачках, і потреба, в медичних працівниках і потреба. Тобто йдеться, зокрема, найбільше йдеться про сезонні роботи, зокрема, що пов'язано з сільським господарством на літній період. А чи складно знайти потрібних фахівців? Ну, ми маємо дуже таку велику базу даних. В нас є контакти людей, які приходили до нас на семінари, які були безробітними, які є безробітними. З ними спілкуються. Якщо люди погоджуються, то все-таки вони йдуть і працевлаштовуються. Активність не зменшилася в період, зокрема, карантину щодо працевлаштування? Ну, вона, звичайно, трохи зменшилася. Найбільше це зменшилась кількість вакансій. Вона практично зменшилась на 2/3 від того, що було в такий час минулого року. А чи в період карантину пропонують роботодавці дистанційну роботу? Чи є якісь пропозиції для безробітних? Дивіться, ну, дистанційну роботу роботодавці, можливо, пропонують, в першу чергу, мабуть, тим працівникам, які не вже працюють. І якщо є потреба, якщо, наприклад, сільське господарство, потреба підсобному робітнику, це поле, трактор, сівалка, то там дистанційної роботи бути не може, але роботодавці повинні забезпечувати все-таки захист масками, рукавичками, дистанцією перебування одного працівника від іншого. Ну, ви ж знаєте, що і будівельна галузь припинила роботу, різні обслуговуючі салони краси, перукарні, ну, так само ж і заклади харчування. Тобто дуже багато людей сьогодні, хто перебуває в відпустках, хто в неоплачуваних відпустках, кого роботодавці звільнили, хто звільнився сам. Ну, є також питання, тому що якщо приватний підприємець, він також не проводить зараз діяльність і теж не знає, що йому робити, чекати, не чекати, наскільки цей карантин затягнеться. А все-таки люди звертаються, тому що вони будуть отримати допомогу по безробіттю. Як ви оцінюєте, як змінює карантин загалом ринок праці в області, що стосується попиту і пропозиції? Чи можна вже робити якісь висновки щодо тенденцій на ринку праці? Ой, хотіло б все, щоб наші очікування були оптимістичними, щоб вони, звичайно, справдилися, тому що чим довше затягується карантин, як на мене, тим більше виникає проблем. Це проблеми і в економіці, і проблеми в роботодавцях, тому що десь втрачаються зв'язки, втрачаються якісь напрацювання. Так як багато дуже, ну, не тільки в нас, а і в світі цілому були такі міжконтинентальні угоди, правда, там, наприклад, збирають ті самі машини, хтось одні частини робить, хтось інші. Тобто це дуже сильно вплине на економіку, а оскільки вплине на економіку, воно вплине на зайнятість населення. Тим більше, дуже велика кількість людей повернулася. Остаточної цифри ми ж не знаємо, скільки людей. Хтось приїжджав раніше, хтось зараз приїжджав, хтось ще, можливо, приїде. І наразі, оскільки дуже багато роботодавців закриті, то і роботи такої не буде, пропозицій стільки не буде, тому що вона дійсно різко зменшилася. Ну, якщо закінчиться карантин, дуже би хотіли, щоб все-таки всі змогли стати на такий шлях, як вони були, в такий стан, і покращили для того, щоб були вакансії, щоб люди мали роботу, тому що людина хвилюється, вона ж мусить мати за щось жити. Але раніше директор Центру зайнятості Василь Олещук повідомляв про те, що на Тернопільщині є дефіцит кадрів, зокрема, що стосується кваліфікованих робітників. Тепер ті кваліфіковані робітники переважно повернулися із-за кордону. Тобто, як ви оцінюєте, можливо, вони зможуть забезпечити ту пропозицію від роботодавців, яка була, яка є?
Так дуже кардинально і різко помінялася ситуація не тільки в нашій області чи в нашій країні, а в інших країнах також, тому що дуже багато людей працювали за межами своїх країн. Там, де людина відчувала, що краще оплачувана робота, що нам за короткий період часу зможе значно більше заробити грошей, ніж тут. І зараз, якщо будуть вакансії і люди, якщо будуть мати можливість, бо так... Коли спілкуєшся, коли десь читаєш коментарі, то все-таки люди, які приїжджають, на багатьох чекають роботодавці за кордоном. Тобто вони чекають, очікують закінчення карантину. Коли воно буде, як буде далі ситуація, чи будуть відкриті кордони для людей, ну поки що наразі, мабуть, невідомо. От, якщо ці люди не зможуть повернутися на ті місця праці, де вони працювали за кордон, то вони будуть, звичайно, шукати місце праці тут. І вже роботодавець, вже не працівник буде вибирати роботодавця, а вже служба, роботодавець буде вибирати працівника. Серед завдань служби зайнятості – забезпечити роботою працівників, які повернулися із-за кордону. Про це заявив міністр економіки Ігор Петрашко. Дивимося його коментар, потім повернемося. Основне завдання буде досить швидко відновити роботу всіх сервісів після коронавірусу і роботу, забезпечити роботою тих людей, які, можливо, повернулися до нас з так званих заробітків, з країн Євросоюзу, з інших країн, які тимчасово не, ну, зараз є в Україні. Це хороші, якісні робочі руки. І ми спробуємо дати їм можливість залишитися в Україні і працювати в Україні. Чи зможуть залишитися в Тернопільській області ті люди, які повернулися із-за кордону? Найперше все залежить від того, яку заробітну плату зможе запропонувати роботодавець. Якщо заробітна плата буде влаштовувати людину, то навряд ли вона поїде за кордон. Якщо ні, то звичайно, що в неї буде вибір. Ті люди, які звертаються в службу зайнятості, ми, наприклад, не володіємо такою інформацією, і це нічим не передбачено ніяким документом. Чи це людина, яка перебувала в Україні, чи це людина, яка повернулася за кордоном. Тобто, скільки таких людей до нас звертається серед тих, що зараз хочуть реєструватися і реєструються, невідомо. А що в нас загалом із середньою заробітною платою в нашому регіоні, зокрема те, що стосується роботодавців, яку пропонують зараз? Середня заробітна плата десь біля 8 тисяч гривень, більше як 8 тисяч гривень, завжди в нас тримається або одної з найнижчих, або найнижчої серед заробітних плат, які пропонуються в різних областях України. Тобто, чи пов'язуєте це з тіньовим ринком? Мабуть, воно має місце по всій країні, і не тільки це в нас пов'язано. І також, як змінюватиметься ситуація далі? Чи можете робити прогнози щодо професій, які будуть затребувані після карантину? Сьогодні життя так дуже кардинально змінилося. Сьогодні є потреба в працівниках пошти, в листоношах, сьогодні потреба в кур'єрах, сьогодні потреба є в айтішних працівниках, тому що дуже багато переходять і магазини, які там десь мають окремі відділи, які працюють, онлайн-доставка, онлайн-замовлення. Це дуже популярно сьогодні. Можливо, є рекомендації щодо навчальних закладів, яких фахівців варто готувати, яку професію варто обирати, щоб бути працевлаштованим? Наразі навчальні заклади всі також закриті, вони не проводять навчання. Ті, що вже навчаються, якщо була можливість, то проводиться навчання в режимі онлайн. Які професії? Все ж таки, робітничі професії, вони є завжди затребуваними. І, як показала ситуація сьогодні, це все-таки IT, IT-фахівці, вони, мабуть, будуть затребувані завжди в різних ситуаціях. І що стосується дистанційної роботи, актуально? Дистанційна робота, це теж треба дуже добре знати. Комп'ютерні, різні програми для того, щоб можна було працювати дистанційно. Як держава зараз стимулює роботодавців, що, зокрема, стосується період карантину? Чи є пропозиції для того, щоб створювати більше робочих місць? Яка підтримка? Є підтримка така, яка була. Це коли роботодавець на новостворене робоче місце працевлаштовує безробітного, це виплачувалось компенсація єдиного соціального внеску. Наразі це є законодавчо передбачено часткову допомогу по частковому безробіттю, але на сьогоднішній день ще немає розробленого порядку. Міністерство економіки розробляє цей порядок. Коли він буде розроблений,
коли будуть визначені джерела фінансування і для тих роботодавців, які будуть попадати під цей порядок, які будуть відповідати всім вимогам, служба зайнятості буде приймати рішення про часткову безробіттю. Це буде роботодавцям надаватись кошти, а вони будуть відшкодовувати за той час, де людина там була скорочена, робочі години в неї і так далі. Ми чекаємо наразі на нормативні документи. Які є програми для безробітних у пошуку роботи, що стосується, припустимо, перекваліфікації? Ну, те, що стосується перекваліфікації, ці програми, вони продовжують діяти, якщо є потреба і людина хоче, і є вакансії такі, як людина хоче перекваліфікуватися, вона це може зробити. На сьогодні діє ваучер на навчання, це одноразовий ваучер, який видається особам, які мають 45+, для того, щоб там підвищити кваліфікацію чи покращити свою спеціалізацію. Також є, виплачується одноразова допомога по безробіттю для відкриття власної справи. Хоча на сьогодні частина безробітних, які планували відкрити власну справу, там десь розваги, перукарські послуги, вони все-таки призупинили, оскільки це зараз на час карантину закрито і не актуально, то вони дещо не реєструються ще, як підприємці очікують. Можливо, все, коли стане на своє місце, то вони все ж таки відкриють свою власну справу. Тобто, загалом, державна підтримка для відкриття власної справи продовжує діяти? Тобто, в період карантину і після це так, буде якщо актуально? Якщо це такий вид діяльності обрала людина, який є затребуваний на сьогодні, який не має обмежень під час карантину, то вони можуть працювати. Щодо пропозицій для людей з інвалідністю, чи є наразі пропозиції і загалом яка ситуація з їхнім працевлаштуванням? Ну, це така ситуація практично, як і для всіх. Якщо є людина, вони ж повинні мати програму індивідуального працевлаштування, реабілітації, там написано, які види робіт їм протипоказані. Якщо є такі роботи, які можна виконувати, і таке підприємство на сьогоднішній день працює, то вони можуть іти працювати, якщо мають бажання і вирішили, що вони можуть вже і сьогодні приступити до роботи. В період карантину люди, які були працевлаштовані, призупинили роботу. Яка ситуація з цим? Ті, що працювали, якщо роботодавець перестав працювати, чи перевів людей на дистанційну форму, чи, можливо, пішли відпустки, то вони так, як і всі працівники, тому що це вже є працівники, які працюють у якогось конкретного роботодавця. Чи можете ви окремити деякі тези, що стосуються плану державної політики працевлаштування людей на 2020 рік? Які аспекти, зокрема, що стосується зайнятості населення? Ну, якщо не дуже затягнеться карантин і в часі, і якщо зможуть відновити свою діяльність і підприємства, великий, малий, середній бізнес, будуть робочі місця, то я думаю, що все-таки процес зайнятості буде активним і пришвидшиться. Якщо все-таки карантин затягнеться, то процес працевлаштування також буде мати потім свої наслідки. А загалом як оцінюєте, який є вплив карантину на цю ситуацію? Ну, звичайно, тобто, наскільки що негативний. Негативний, тому що роботодавці будуть мати вже більший вибір отримати того працівника прийняти на роботу чи іншого. Роботодавці зможуть вже зменшувати, можливо, розмір оплати праці, оскільки буде багато претендентів на таку вакансію. Тобто, ймовірне загострення проблеми, що стосується безробіття? Можливо, і так. І на завершення нашого ефіру, які рекомендації для людей, які втратили роботу, який алгоритм для них, нагадайте, будь ласка. Ну, якщо людина втратила роботу, ні в якому разі не опускати руки. Кожен кінець є початком чогось нового. Треба звертатися в службу зайнятості, шукати вакансії на інтернет-ресурсах, які є. Якщо є можливість спілкуватися через інтернет-засоби, інформувати, десь шукати інформацію інтернет-засобами, це обов'язково треба робити. Треба телефонувати, треба шукати, тому що сидіти вдома нема чого. Треба бути активним. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із заступницею директора обласного центру зайнятості Олександрою Островською. До зустрічі.